Вітаю вмотивовану віртуальну аудиторію. До вашої уваги заняття з теми «Закони фотоефекту, застосування рівняння Ейнштейна для фотоефекту при розв'язуванні задач зовнішнього незалежного оцінювання». Вчені Генрі Герц, Олександр Григорович Столєтов, Альберт Ейнштейн мають безпосереднє відношення до такого квантового ефекту, який називається фотоефект. Відкрив це явище Генрі Герц, провів встановлення кількісних закономірностей фотоефекту Столєтов Олександр Григорович, а теоретично обґрунтував квантову природу фотоефекту і встановив його закономірності Альберт Ейнштейн. Також, крім того, що у 1921 році Альберт Ейнштейн отримав Нобелівську премію за роботу щодо обґрунтування теорії фотоефекту, він в 1905 році створив спеціальну теорію відносності і загальну теорію відносності, за що у сукупності цієї сукупності робіт отримав Нобелівську премію. Основна схема досліду Олександра Григоровича Столєтова складається з вакуумної колби, в якій вмонтовані катод і анод. Катод опромінюється фотонами. Фотони вибивають з поверхні катоду електрони. Вони називаються фотоелектрони, тому що вибиваються фотонами. Фотоелектрони. Фотоелектрони досягають поверхні аноду, замикають електричне коло. Сила струму вимірюється міліамперметром. Напруга між катодом і анодом регулюється за допомогою потенціометра. Головним у теорії фотоефекту є гіпотеза світлових квантів. Світлові кванти ми називаємо фотонами. Фотоефект можна розглядати як результат двох послідовних процесів. Перший процес – це поглинання кванту світла електронами. І другий – це виліт електронів за межі речовини. Якщо відбуваються обидва процеси, тобто поглинання і виліт, то такий процес правильно називати зовнішнім фотоефектом. Фотони падають на речовину, електрони поглинають енергію фотона і вилітають за межі речовини. Якщо ж поглинання фотонів не призводить до виліту електронів з речовини, але змінює електропровідність цієї речовини, то такий фотоефект називається внутрішній. На прикладі напівпровідника германію ми бачимо, фотони потрапляють на напівпровідник, електрони, енергію фотона у присутності іону кристалічної градки поглинають цю енергію, стають вільними, і на їх місці утворюється дірка. Тобто збільшується як діркова позитивна, позитив, так і електронна провідність, негатив. Саме це і називається внутрішнім фотоефектом. Власне, фотоефектом називається сам акт поглинання фотона електроном. На підставі логічних міркувань і експериментальних досліджень вдалося встановити, скільки ж насправді є учасників фотоефекту. Ну, те, що фотон, зрозуміло. Те, що електрон, теж зрозуміло. Постало питання, а чи має бути третій учасник фотоефекту? Справа в тому, що якщо ми візьмемо своєрідний ліхтарик, з якого вилітають фотони, і будемо опромінювати електрон, то електрон не в змозі поглинути жодного фотону. Це буде заборонено законами збереження енергії і імпульсу. Третя персона, якщо можна так сказати, учасник фотоефекту – це іон кристалічної градки. І в напівпровідниках, і в металах. Отже, тільки у присутності іона електрон може поглинути фотон. Таким чином у фотоефекті беруть участь фотон,
електрон і іон кристалічної ґратки. Існує чотири закони фотоефекту. Перший закон встановлює кількість електронів, які вириваються світлом поверхні за одну секунду прямо пропорційній енергії світлової хвилі, яка за цей час поглинається. Другий закон стосується кінетичної енергії вирваних електронів, яка отже і швидкості вирваних електронів. Швидкість вирваних електронів прямо пропорційна частоті падаючого випромінювання і не залежить від інтенсивності цього випромінювання. Третій закон існує така критична частота для кожного металу своя, нижче якої опромінення не викликає фотоефект. Ця межа називається, ця частота критична називається, вона ще мінімальна називається, і ще вона називається червона межа фотоефекту. Тобто ця частота є критична, ця частота є мінімальна, і ще третя назва – червона межа фотоефекту. Іноді не називають четвертий закон фотоефекту. А я вважаю, що більш коректно називати четвертим таку ситуацію, коли ми вказуємо, як реагує вільний електрон на фотон, енергію якого він поглинає. Він реагує одну наносекунду, 10 у мінус 9 степені. Отже, фотоефект відбувається практично миттєво. Через одну наносекунду електрон вже може вилетіти, якщо це зовнішній фотоефект, за межі речовини. Або може стати вільним, позбавившись зв'язку зі своїм ядром, залишившись в речовині, але все рівно це буде одна наносекунда. Графічне зображення першого закону фотоефекту. Вольт-амперна характеристика. Фотострум, напруга, вольт, амперна характеристика. Ми бачимо горизонтальні ділянки, які відповідають струму насичення за різних світлових потоків. Причому струм насичення буде тим більше, чим буде більший світловий потік. Ми бачимо, що за відсутності напруги існують електрони, які все ж таки досягають поверхні аноду і замикають електричне коло. Для того, щоб їх повернути у напрямку катоду, тобто, щоб все ж таки коло було розірвано, треба прикласти напругу, яка якраз і називається запірна напруга. Вольтамперна характеристика, яка пояснює другий закон фотоефекту. Можна сказати, унаочнює другий закон фотоефекту. Тут ми маємо серію графіків, кожен з яких відповідає частотам ню нульове, ню перше, ню друге, ню третє. Відповідно, чим більша частота, тим графік сувається ліворуч, що призводить до збільшення запірної напруги, а це означає, що чим більше частота, тим буде більше кінетична частота випромінювання, яке падає, тим буде більша кінетична енергія електрону, і тому поле має виконати, електричне поле має виконати більшу роботу. Цю формулу, будь ласка, ну, ви знаєте її, але відновіть у пам'яті. Робота електричного поля дорівнює кінетичній енергії вільного електрону. Хоча тут і не позначено М з індексом Е, електрон. Це маса одного електрону, а це максимальна швидкість цього електрону. Третій закон фотоефекту якраз і встановлює ту межу, мінімальну частоту, яка ще викликає фотоефект. Якщо частота буде менше, ню нульове, або, як я казала, ню мінімальне, ню критичне, ню червона межа, то фотоефекту не буде. Якщо частоти будуть більші за критичну частоту, фотоефект буде спостерігатися. Пояснити фотоефект можна, прийнявши гіпотезу Макса Планка про квант і про те, що атом може змінювати свою енергію тільки квантами.
є дорівнює аж ню. А також гіпотезу Альберта Ейнштейна про те, що енергія електромагнітної хвилі квантована. Я думаю, ви пам'ятаєте, що свого часу Джеймс Клерк Максвелл вважав, що енергія електромагнітного поля рівномірно, нібито розмазана у просторі. Але минув час, і вже на початку ХХ століття вчені дійшли висновку, що вона не рівномірно розподілена у просторі, а вона квантована, тобто порціями атом як поглинає, так і випромінює енергію. Відповідно до закону збереження енергії, енергія кванта H-ню йде на виконання роботи з вилучення електронного металу і надання йому кінетичної енергії. Цей математичний вираз якраз і називається рівнянням Ейнштейна для фотоефекта. Ще раз, енергія кванта йде на виконання роботи з вилучення електронного з металу і надання йому кінетичної енергії. Рівняння Ейнштейна може бути трансформованим з урахуванням співвідношень між фізичними величинами. Частота падаючого фотона, швидкість світла у вакуумі, довжина хвилі падаючого фотона. Тобто, якщо ми ню у попередній формулі замінимо на це поділити на лямбда, з'являється нова форма рівняння Ейнштейна, новий вигляд рівняння Ейнштейна для фотоефекта. Ню мінімальне дорівнює С поділити на лямбда максимальне. Мінімальна частота відповідає максимальній довжині хвилі падаючого випромінювання. Цю формулу ви вже бачили на попередніх слайдах. Максимальна кінетична енергія фотоелектрона дорівнює роботі електричного поля. Ну, звичайно, з механіки ви знаєте, що максимальна кінетична енергія визначається як квадрат, як добуток маси на квадрат швидкості поділений на 2. І остання формула, робота виходу електрону визначається як H ню мінімальне. Тобто, якщо в цю формулу ню мінімальне ми підставимо C поділити на лямбда максимальне, ми ще отримаємо новий вигляд формули, а виходу дорівнює HC поділити на лямбда максимальне. Що стосується сталої планка. Стала планка може бути вираженою в різних одиницях або джоулі помножені на секунди, або електрон-вольти на секунду. Про це буде йтись дещо пізніше. До вашої уваги застосування рівняння Ейнштейна для фотоефекту при розв'язуванні завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Це завдання з вибором правильної відповіді. Укажіть одне з співвідношень між частотою випромінювання ню, що падає на метал, і червоною межею фотоефекту, якщо кінетична енергія фотоелектронів у 4 рази менша за роботу виходу. Як розв'язується ця задача? За умовою, максимальна кінетична енергія електрона складає 1/4 роботи виходу. Нам треба знайти співвідношення між частотою падаючого випромінювання і червоною межею фотоефекта. Звертаю вашу увагу, в якому вигляді ми використовуємо рівняння Ейнштейна для фотоефекта. Ми вже не записуємо МВ в квадраті поділити на 2, а вже записуємо Е максимальне. Роботу виходу запишемо як H ню мінімальне. Підставивши ці значення А виходу і є максимальне в попередню формулу, ми отримаємо H ню дорівнює 1,25 H ню. Скорочуємо на H і отримаємо ню дорівнює 1,25 ню мінімальне. Отже, правильна відповідь – це відповідь А. У 2012 році завдання 25 пробного ЗНО запропонувала теж задачу з вибором правильної відповіді. Визначте роботу виходу електрона з деякого металу, якщо червоній межі фотоефекта для цього металу відповідає довжина хвилі електромагнітного випромінювання 600 нанометрів.
Звертаю увагу, в даному випадку сталу Планка виражають в джоулях на секунду. 6,62 на 10 у мінус 34 степені джоуль помножений на секунду. Швидкість світла у вакуумі, я думаю, хоча вона дається в задачах ЗНО, ви дуже добре всі пам'ятаєте, 3 на 10 у 8 метри на секунду. Даються відповіді. Яким чином? Ми записуємо коротку умову. Я вам раджу кожного разу записувати коротку умову, тому що унаочнення тексту іноді сприяє тому, що вам легше прийняти правильні рішення щодо розв'язування задачі. Лямбда – червона межа, ню – червона межа у нас, і лямбда – червона межа. Дорівнює 600 нанометрів. Ми, звичайно, переводимо в метри, одиниці системи Сі. Сталу Планка записали, швидкість світла записали. І, як я вам вже попередньо казала, ми, робота виходу, ми могли написати аж ню мінімальне, враховуючи, що ню мінімальне дорівнює це на лямбда червона межа, ми застосовували тільки одну формулу, підставили числові значення і отримали відповідь, отже, правильна відповідь – Б. У 2016 році 34-те завдання пропонувало застосувати рівняння Ейнштейна для фотоефекту для розв'язання наступної задачі. Максимальна кінетична енергія фотоелектронів при фотоефекті дорівнює половині роботи виходу електронів з металу. Після підвищення частоти випромінювання, що падає на поверхню металу, максимальна кінетична енергія фотоелектронів збільшилася в 7 разів. У скільки разів збільшилася частота випромінювання? Записуємо коротко умову. Максимальна кінетична енергія в першому випадку вдвічі менше роботи виходу. Максимальна в другому випадку, максимальна кінетична енергія фотоелектронів в другому випадку в 7 разів перевищує максимальну кінетичну енергію в першому випадку, коли була інша частота випромінювання. Знову ж таки, за рівнянням Ейнштейна для фотоефекту ми записуємо рівняння для першого випадку, враховуючи умову задачі. H ню перше, тобто це енергія фотона, яка падає на речовину, робота виходу плюс половина роботи виходу, тобто півтори роботи виходу. H ню друге дорівнює знову ж роботу виходу. Нагадую вам, що для даного металу робота виходу є величиною сталою, характеристикою і даного металу, і є величиною табличною. Підставивши це значення в формулу, ми отримали, що в цьому випадку H ню перше дорівнює півтори роботи виходу, а в другому випадку 4,5 роботи виходу. Поділивши другий вираз на перший, ми отримаємо число 3. І це правильна відповідь. Монохроматичне світло падає на поверхні двох різних металів. Двох різних. Це означає, що роботи виходу будуть різними. Для першого з них робота виходу електронів становить 1,1 електрон-вольта, а для другого вона дорівнює 2,9 електрон-вольта. Визначте максимальну швидкість фотоелектронів, що вилітають із другого металу, якщо для першого металу ця швидкість дорівнює 1000 км на секунду. Вважайте, що маса електрона дорівнює 9 на 10 у мінус 31 степені кілограма, а 1 електрон вольт дорівнює 1,6 на 10 у мінус 19 степені джоуля. 1 електрон вольт. Хоча це поняття з електродинаміки, нагадаю, електрон вольт. Якщо 1 електрон, знаходячись в електричному полі, рухається між точками, напруга між якими 1 вольт, то електричне поле виконує роботу в 1 електрон вольт. Робота електричного поля дорівнює заряд, помножений на різницю потенціалів. А заряд електрону, вам добре відомий, 1,6 на 10 у мінус 19 джоуля. Тому 1 електрон вольт – це 1,6 на 10 у мінус 19 джоуля. Множимо на 1 вольт і отримаємо 1 електрон вольт. Записуємо коротко умову задачі. Робота виходу. Метали різні, тому різна робота виходу. Максимальна кінетична енергія відповідає випадку
одного металу. Маса електрона відома, 1 електрон вольт, я вам вже зараз розказала, чому дорівнює. Треба знайти, з якої швидкості вилітають електрони з іншого металу, робота виходу якого складає 2,9 електрон-вольта. Зарівняння Ейнштейна для фотоефекту. Бачите, я записую саме той вигляд, з якого ми починали. Порція світла, квант, потрапляє на речовину і використовується для того, щоб електрон розірвав зв'язок зі своїм ядром і вилетів за межі речовини. До речі, якщо це буде фотоефект внутрішній, то цієї складової не буде. Буде тільки H/ν дорівнює роботі виходу. Записали рівняння Ейнштейна для фотоефекту для другого випадку, тому що одне й те саме електромагнітне випромінювання падає на різні метали. Відрізняються праві частини. Оскільки ліві частини однакові, то ми прирівнюємо праві частини. Записали праві частини. Ми шукаємо V2 максимальне. Зробивши дуже нескладні для випускників перетворення, ми знаходимо, це є розрахункова формула, в яку входять всі ті величини, що даються в умові. Це остаточна формула. Нагадую ще раз, чому треба отримувати остаточну формулу. Для того, щоб уникнути проміжних округлень при розрахунках. Інакше ви отримаєте невірний результат, який не буде зарахований вам. Підставивши числові значення, ми отримаємо 600 кілометрів на секунду. Якщо проаналізувати фізику процесу, то так і має бути. Якщо енергія кванта H/ν має розподілитись між роботою виходу і кінетичною енергією, то якщо робота виходу більше, то електрони полетять з меншою швидкістю. Тобто, якщо ви отримаєте значення менше за 1000 кілометрів на секунду, то це якраз буде аналіз результату на достовірність. Якби ви отримали значення більше за 1000 кілометрів на секунду, вам треба було б перевірити ще раз розрахунки. І завдання, яке продублювалося через 8 років. Навіть текст не змінився. У 2011-му, 2019-му за різними номерами, але була задача визначити, до якого потенціалу може зарядитися ізольована кулька з літію внаслідок опромінення світлом із довжиною хвилі 450 нанометрів. Звертаю увагу, стала планка 4,14 на 10 у мінус 15 електрон-вольт на секунду. А можна у джоулях на секунду, тоді було 6,62 на 10 у мінус 34, але джоуль на секунду. Тому, якщо ви зустрічаєте таке значення сталої планки, не дивуйтесь. Ви знаєте, що 1 електрон-вольт дорівнює 1,6 на 10 у мінус 19 джоуля. Робота виходу електронів з літію дорівнює 2,4 електрон-вольта. Відповідь слід записати у вольтах. Коротко, обов'язково ми записуємо коротко умову задачі в одиницях Сі. В даному випадку потенціал, до якого заряджається кулька, буде дорівнювати запірній напругі. Тому доречно використовувати рівняння Ейнштейна ось в такому вигляді. Чому? Тому що в умові дається довжина хвилі, в умову дається робота виходу, і ми шукаємо потенціал, до якого заряджається кулька. Одне рівняння з однією невідомою величиною. Ми знаходимо цю невідому величину, підставляємо числові значення і отримуємо 0,36 вольта. Хочу наголосити, що при розв'язуванні задач на зовнішньому незалежному оцінюванні вам не буде дозволено користуватися калькуляторами, тому слід відпрацьовувати навички проведення розрахунків без калькуляторів. Я вам раджу при проведенні розрахунків підставляти числові значення саме в остаточні формули.
І ще раз, як все ж таки маю вам наголосити про необхідність отримання розрахункової формули, щоб вам завдання були зараховані. Ну і користуючись нагодою, хочу ще раз звернутися до тих слухачів, які відвідують заняття, підготовчі курси, які є у нас в місті. І зараз вони виконують індивідуальні атестаційні роботи з фізики і з математики. Ну, завдання 19 і 20, вони однакові. В індивідуальній атестаційній роботі номер 4, як першого, так і другого варіантів, однакові. 19-20, 19-20. Ви можете розв'язати з використанням матеріалу цього заняття. Дякую всім за увагу. Я думаю, вам корисно було прослухати ту інформацію, яку я вам надала. Бажаю успіхів. Готова до співпраці. Якщо є особисті запитання, будь ласка, я відкрита для спілкування. Блог відомий, блог ліцею відомий. Чекаю на ваші дзвінки і електронні листи. До побачення.